Зйомку цього відео я відкладала більше місяця, і за цей час я ні разу не доторкнулася до цієї палетки. Навіть з коробки її не дістала, ні одного сводчу не було зроблено, допоки вчора вночі на сайті Єва, скажіть, будь ласка, що я не одна так роблю, я знайшла ось таку палетку. А? Як мені цього не вистачало? Так от, це палетка Евелін. І для того, щоб ви вловили зв'язок, я повинна вам показати ось цю і дістати її з коробки. Божественне сяйво ось тут зразу. Палетка Rose Quartz від Huda Beauty. Палетка Evelyn. І зараз почнеться дуже весела математика. Ось ця палетка коштує більше 3000 гривень. І це найдорожча косметика в мене в колекції. А ось ця 199. Якби трошки щось сходиться, так? Два ока, дві палетки, давайте порівнювати. Починаємо, як завжди, з тону. І в мене ось такий от Urban Decay. Це просто ідеальний тон для мене, але тут є один нюанс. Зараз покажу. Ну, давай. Ви бачили? Ви бачили цей фонтан просто? І цю краплю доводиться ловити десь там в кутку кімнати, десь там на туалеті. Тут дуже якась дика помпа, але продукт просто геніальний. Тонке покриття для сухої шкіри, не масне, не відчутне, стійке, просто шикарний колір. Бренд Huda Beauty створила американська блогерша, блогериня 10 років тому. І вона відзначилася саме своїми палетками. А скажу чому. Вона робить якісь такі відтінки, які неоднозначні. Тобто там не просто рожевий колір або червоний, там він намішаний, і при нанесенні воно відливає ще якимсь, трансформується. І, коротше, виходить неповторний колір, який не може ніхто скопіювати, але намагається кожного року. Найбільше таким люблять займатися не тільки на Аліекспресі, але й бюджетні польські бренди не проти надихнутися, називаємо це так, палетками. Ви можете навіть не здогадуватися, але в вашій косметичці теж є якийсь аналог Худи. Наприклад, я дуже люблю ось цю палетку Lid Lovely, це польський бренд. Просто шикарні відтінки, пігментовані, класні. Але я недавно тут побула на офіційному сайті Худи, і здогадайтеся, в неї є точно така ж палетка. Але, звісно, вона була випущена набагато раніше. Це не мінус, це просто якби поштовх для інших брендів старатися краще, аби робити щось якісне і пігментоване. У Худи я бачила тільки одне відео з оглядом або презентацією цієї палетки, і там вона використовувала, до речі, консилер як підложку під свої тіні. Це ми зробимо. Де куди дивитись взагалі? Взагалі дуже класна, харизматична, позитивна дівчина. Мені подобається, що вона нічого не ідеалізувала. Тобто вона не заморачувалась цими сводчами. Це не Джефрі Стар, там де все вилизано. Таке враження, що вона просто поставила сама камеру і це все зняла. І це було дуже душевно, дуже відкрито і щиро. Мене це точно підкупає. Далі буду наносити рум'яна. У мене такі от від Rare Beauty. Це відтінок Joy, він дуже теплий. Такий літній, тому зараз я на максимум використовую, але звісно, ось цього вистачить ще не на один рік. Ну, в них просто дуже класна пігментація. Ну, Боже мій, які вони насичені, які вони стійкі. Просто поки аналогів я не бачу ніде. Якщо хочеться більш холодний відтінок, я, наприклад, на зиму взяла б собі відтінок Hope. Він там більш універсальний, більш популярний і зазвичай всім підходить. До речі, якщо трошки полазити на офіційному сайті Худи, в принципі, можна навангувати, що будуть робити далі виробники косметики. Зараз, до речі, у них новинка вийшла з 4 таких відтінків тіней. І багато чомусь гігієнічок. Коротше, будемо чекати. Може, хтось надихнеться і щось випустить схоже. Але ви ж то вже будете знати, звідки ті ноги ростуть, так? Або де собака зарита. Зараз додаю трошки засмаги ось таким от бронзером від Too Faced. Це їх серія какао. І, Боже мій, цей аромат, коли вперше відкриваєш, це просто хвиля солодкості. Але вона минає через пару тижнів. І, в принципі, зараз він такий нейтральний. Але все ще смачний. Зараз на вулиці 36 градусів спеки. І в мене телефон перегрівається за хвилин 5. Я ношу його в морозилку.
Тому кадр трошки може змінюватись. Палетка Rose Quartz уже на ринку більше року, і я, чесно, не бачу сенсу зараз робити всі ці свотчі, тому що, скоріш за все, ви їх бачили, і майже в кожного блогера вже є ця палетка, і в мене нарешті є. Це супер, дякую моїм підписниці. Я просто зроблю вам свотчі тільки тих відтінків, які у мене повторюються в ось цій палетці. Як ви бачите, тут є багато чого схожого. Давайте ось праве око в мене буде худочкою, а ліве – Евелін. А фарбуватися я сьогодні буду за схемою самої власниці. До речі, вибачаю за свої нігті, хатні роботи просто мало не буває. 15 хвилин тому я вимила підлогу внизу, тому якось так, вибачайте, будь ласка. Беру відтінок ось такий Serenity. А в цій палетці є схожий ось такий. І ще раз вам ось так прикладу. Нехай моє друге підборіддя вам сьогодні потримає палетки. Буду наносити на все повіко. Ось про що я казала. Це дуже цікавий колір. Він начебто бузковий, але з холодним сірим пітоном. Тут вся палетка з холодним сірим пітоном. І це в той час просто було якимось чимось нереальним. Тому що важко зробити такі відтінки, аби вони не додавали віку. Бо холодні так роблять іноді. Тепер витираю пензлика Евелін. До речі, Евелін косметика мені, в принципі, завжди подобалась. У мене не було ніколи до них претензій. Окрім того, що зараз вона трошки сипеться. Я не знаю, вам видно в кадрі, але ці сипляться. Худи зовсім ні одного шматочка не впало. Тут, ви бачите, вони пилять, трошки підсипаються. Але це не критично, якби... З цим жити можна. Гляньте, як вони схожі, слухайте. Я вибачаюсь, а це взагалі як? Чому вони однакові? Вони просто однакові. Може якісь підтони різні, тут більш сіренький, тут більш такий розовенький. Далі беремо розтушовочний колір. Ось такий від тут він називає. Зараз я заляпаю це дзеркало своїми спітнілими руками. Ну, нічого. Radiate. Мені навіть важко описати, на що це схоже. Якесь рожеве лате, мабуть, не знаю. Буду розтушовувати ось тут зверху. Я зараз отримую просто нереальне естетичне задоволення. Евелін теж є такий колір. Ось він, схожий на нього. Я, чесно кажучи, нічого проти не маю аналогів люксу. Я добре пам'ятаю AliExpress, і я на цих аналогах вчилась фарбуватися. Не знаю, чи я навчилася, не мені судити, але все ж таки. Це просто як ще одна змога спробувати щось цікаве, не переплачуючи. Звісно, воно може бути не зовсім таке, але принаймні схоже. Так, відтінок хочу вам показати, наскільки вони схожі. Ось вони два відтінки. На вид він трошки світліший. Зараз побачимо. Вони розташовуються однаково. Як це взагалі працює? Але якщо так прям придиратися, то це більш фіолетове око, це більш рожеве. Тепер я беру серветки, це не туалетна бумага, якщо що. Huda рекомендує зробити ось таку підкладочку, ось це око, ось так. І взяти найтемніший відтінок, зараз покажу. Він тут називається ось такий мантра. Фарбуюся я без дзеркала, я нічого зараз не бачу. Так. Ви хоч мені пишіть, я взагалі на оці чи десь себе на лобі малюю. І вона якось отак от робила. Ну, слухайте. Вечірній мейк в мене майже готовий. І це хвилини три часу. От що значить якісна косметика. Тут не потрібно якось заморачуватися, підбирати відтінки, щоб вони гармонійно виглядали. Просто хочеться, ляпаєш і це виходить. Витираю пензлик від цю ж серветку. І набираю аналогічний відтінок ось тут. Він називається Brave. Оце він сиплеться. Трошки навіть пилючки мені тут наробив. І малюємо. Прибираємо. Щось взагалі вийшло? Ну слухайте. Відтінок дуже схожий, тільки інтенсивність, ви бачите, тут трошки слабіша все-таки, але ми спробуємо зараз добрати трошки ціни. Ой, а тут плями трошки, тут плями є. Ну, ось так уже схоже. Ой, я ж забула вниз нанести, там же ж Huda робить отак, закриває очі і сюди на нижню ще бахає ось цей рожевий. Ну що, в мене залишаються блискітки. Ось тут це буде Self Love, до речі, ось цей Moon Magic вважається легендарною блистючкою.
Це що за сяєння космічне? Ні, ну я мушу просто зробити цей сводж, тому що ну це хіба легально таке? Бачите, навіть Еболін не став його копіювати. Напевно, він занадто складний. Я буду набирати пальчиком, як і Худа, тепленьке таке рожеве золото. Вау! З блискітками це прям якийсь наступний рівень. Я дуже надіюся, що моя камера передасть, як це виглядає насправді. Це відтінок Precious. Я наберу іншим пальцем. Слухайте, вони схожі. Це просто практично те саме. Ви чуєте, що я затихла? Настільки я переживаю. Воно наче блистить, але це, звісно, не те. Самі часточки ось тут трошки крупніші, вони більше за розмір. Слухайте, я зовсім забула про брови. Візьму знову ось цей темний відтінок. Все супер, підходить. Ну що, я додала трошки каялу чорного і туш. І подивіться, що вийшло. Досить насичений такий вечірній макіяж. Гламурний, блискучий, все, як я люблю. Зверніть увагу на тіні. Тобто, якби суттєвої різниці я в них не бачу. І для мене це просто відкриття. Я можу вважати, що це моя бюджетна знахідка. Звісно, десь там, може, не так повно відкривається колір, не так багато в нього відтінків і підтонів. Але все ж таки, це дуже класна можливість за 199 гривень пробувати культові відтінки від Huda Beauty. Тут ще є дуже багато варіантів розгулятися нам, погратися макіяжем, але на наступний раз все-таки планую подивитися